Вітаю глядачів. М-студіо. в ефірі. Програма громадський контроль. Гість нашої програми сьогодні це Роман Шніцер, головний лікар Закарпатської обласної дитячої лікарні Закарпатської обласної ради. І будемо сьогодні говорити про поширення коронавірусу серед дітей. Вітаю вас. Доброго дня, дякую, що прийняли наше запрошення. Закарпаття опинилося. От буквально днями в червоній зоні. Кількість випадків зростає. Закарпаття знаходиться також в критичній, можна сказати, зоні. І серед цих статистик щодня з'являються діти. Розкажіть, будь ласка, в загальному про поширеність випадків за серед дітей. Ну на сьогоднішній день ми вже маємо більше 2 тисяч інфікованих дітей в області коронавірусною хворобою. Кожен день виявляється більше 20. 22 і навіть вже були дні, коли виявлялося більше 30 дітей, е, ну, радує це, що радує в лапках, звичайно, що діти легше переносять коронавірусну хворобу, як дорослі, але ми вже маємо дуже негативну тенденцію, тому що ріст захворюваності при дітей збільшився майже в 18 разів. Тобто, якщо ми попередню хвилю. Мали шість-сім дітей в інфекційному відділенні на лікуванні, то зараз від 19 до 24 помінялася вікова структура. Якщо це були діти середнього шкільного віку, підростки і десь, не десь це були діти молодшого шкільного віку, то на сьогоднішній день ми маємо, наприклад, двоє дітей, які народилися 2 лютого. З вагою півтори кілограми з вадами розвитку, і на сьогоднішній день вони інфіковані коронавірусом і переведені до нас у відділення. Це вже специфічний виклик, тому що ми готові були на кисневу підтримку, ми готові були до штучної вентиляції, до діагностики. Весь комплекс, який ми можемо у себе виконати за винятком ПЛР. А тут ще треба вже спеціальні умови: мікроклімат, кюези. Спеціальний догляд неонатологів і так далі. Тобто, вже бачите, буквально з вчорашнього дня ми мусили знову ж таки перебудовувати свою роботу щодо надання дітям цією інфекцією. вже знову ж таки під нові виклики, які з'явилися. І фактично прогнозувати послідуючі виклики, якими вони будуть дуже важко. Але те, що є. Ріст захворюваності серед дітей. По-перше, це говорять, що зросло, зросло вірусне навантаження на територію, тобто є набагато да, більше людей, які є носіями цієї хвороби. І, звичайно, всі ми вже давно знаємо, що серед тих носіїв в основному це діти, підлітки, молоді люди. Які в більшості випадків переносять безсимптомно або з мінімальною симптоматикою, і якій вони не придають значення. А фактично, коли вже починають хворіти люди середнього віку, старшого віку, то вже починаються ускладнення. Процент ускладнень зростає по експоненті. Наприклад, більше 30% це люди старше, якщо брати по ускладненням старше 80 років. 75-65 це 17%. Після 55 збільшилася кількість ускладнень до 11%. На сьогоднішній день ми вже маємо багато людей з ускладненими формами. Це люди за 30 і навіть летальні випадки фіксуються. У людей за 30 це молоді люди. 37 років, 36 років. Це є величезна трагедія. Тобто, до того всього коронавірус ще і помолодів. Звичайно, європейські країни вже потихеньку починають прогнозувати четверту хвилю коронавіруса, тому що на сьогоднішній день вже є більш-менш чіткі маркери, по чому можна судити, що ми можемо очікувати, допустимо, через 3-4 тижні чергову хвилю коронавіруса. А це нічого інше, як дослідження. Каналізаційних стоків, і коли починають знаходити збільшення концентрації вірусів у стоках, в стічних водах, це говорить про те, що нам слід очікувати е, слідуючу хвилю, хвилю. короновіруса. Е, мало того, ви знаєте, в, в, в них в цьому ділі є свій певний порядок. І коли почали досліджувати архіви січних вод, то, наприклад, в Барселоні COVID-19 виявили в березні 18-го року. Тобто ми вже з цим вірусом досить довго живемо. І фактично на сьогоднішній день відомо вже майже 3 тисячі мутацій віруса. І як він себе поведе, попадаючи в клітину того чи іншого організму, як Імунна система вже переформатована під цей вірус, буде реагувати на послідуючі мутації. Ну, це, звичайно, слово за вченими, але знову ж таки, ми повинні бути до цього готовими. А готовність наша в чому заключається? Ми не можемо робити, наприклад, на рівні міста Мукачева або Закарпатської області навіть деякі дослідження на рівні держави. На генетичному, на молекулярно-генетичному рівні, але в той же час ми повинні робити те, що залежить від нас, тобто оберігати один одного від COVID-19. Тобто, це є соціальна дистанція, це є особиста гігієна і це є носіння маски. Mm -hmm. Зверніть увагу на такий факт. Фактично, відколи розпочалася коронавірусна хвороба, вже зараз рік пройшов, фактично. Ми пропустили три епідемії грипа, три сезонні епідемії ОРЗ грипа. Тобто, фактично, ці превентивні заходи, які ми використовуємо від коронавіруса, десь вони, вони розривають цей ланцюжок передачі грипа з одного боку, можна так думати. З другого боку, можна думати, за який ще додатковий. Метод передачі коронавіруса. Ну і ще є наукове твердження: його ніхто не скасував, що, в принципі, вірус є егоїст. Якщо один вірус попав в організм. І починає там розмножуватися, то він вже не дасть можливість попасти другому вірусу. Якщо для бактеріальної інфекції, характерна суперінфекція, тобто ви можете хворіти якоюсь стафілококовою інфекцією, і на стефілококову інфекцію може зашаруватися менінгококова або гнійна палочка, то на коронавірус, якщо він вже є в вашому організмі і в ваших клітинах розмножується, вже вірус грипа не має можливості. І так. навпаки, якщо там є вірус грипа, то немає можливості коронавірус. Але тим не менше треба було щепитися і від грипу, звичайно, щоб багато людей зробили, тому що той же грип, він свій цикл вірус відбув, так? а далі є вікно. Це вікно фактично людина проходить зі зниженим імунітетом. І має шанси захворіти коронавірусом у більш важкій формі. Тобто, звичайно, профілактика ОРЗ не тільки коронавіруса, має бути обов'язковою. Тож на так. даний момент. Необхідно повернемося трохи до дітей. Розкажіть, будь ласка, про симптоматику, яка от перебіг коронавірусу через кілька днів, як взагалі з'являються симптоми і як батькам варто діяти, взагалі? коли варто телефонувати сімейному лікарю, звертатися за допомогою. У дітей я вже наголошував, що це захворювання протікає не так, як у дорослих. Тобто воно протікає безсимптомно або з малими симптомами. Коли вже є симптоматика, це як правило підвищення температури, це втрата нюха, це діарея, це блювота. Особливо ми насторожуємося, коли є діарея, блювота і так далі. Болі в області живота, тому що це можуть бути симптомами нижньодольової пневмонії. І звичайно, коли вже є така симптоматика і підвищення температури, обов'язково треба звертатися до лікаря і починати як мога швидше лікування. Це те, що стосується дітей. Але знову ж таки, в нас є зараз критична ситуація по коронавірусу в області. Вчора був побитий рекорд по кількості смертей. Сьогодні, ну, на один менше, ну, плюс-мінус один, на таку виборку, фактично немає тенденції до зниження. Так не витримують системи подачі кисню. Фактично, на таку кількість обладнання. Яке потрібно для того, щоб надавати адекватну допомогу в ковідних відділеннях, нерозраховані мережі е е силові е е і так далі? Це також треба врахувати. Далі вже ці концентратори, які придбали під час першої, другої хвилі, вони вже вичерпують свій ресурс, вони вже потребують заміни. Вони вже не настільки ефективними. Він вже по паспорту виробляє 10 літрів, а де факто виробляє 5-6 літрів кисню. Тобто це є такий динамічний процес. Ми повинні рухатися паралельними шляхами з розвитком хвороби, але бажано на крок вперед, а не на крок назад. Ну і ще одне питання, на якому я би хотів на сьогоднішній день наголосити, то до безсимптомних дітей і безсимптомних. Або з малими симптомами молоді, можуть зараз додатися і ще безсимптомні і з малими симптомами вакциновані. Тобто, поки ми не досягнемо того рівня вакцинації, який забезпечує популяційний імунітет, обов'язкове носіння масок, в тому числі, або в першу чергу людям, які пройшли вакцинацію, тому що вони мають певний захист. Оцей захист не стовідсотковим. І вони також отримають віруси, вони будуть заражатися. Просто вони вже е, хтось не захворіє зовсім, тому що там, наприклад, ефективність вакцини там від 68 до 95, хто на які вакцини, яку ефективність. а решта відсотків ця людина має можливість захворіти в лапках, так, але якщо вона захворіє, то прогнозується, що вона захворіє. І хвороба буде перебігати з легким перебігом, безсимптомним, з малосимптомним, тобто ці вакциновані можуть стати загрозою до людей, які не є вакцинованими, так, і їх заражати. Тобто я би хотів звернути на це увагу і наших слухачів, і наших колег, що якщо провакцинувався, якщо в нього відповідний рівень імуноглобулінів G і так далі, це ще не значить, що ми можемо знімати нас. Дивіться, от цікавить мене ваша думка стосовно карантинних обмежень. до прикладу, що стосується саме дітей, це карантин в школах. Йдуть на дистанційне навчання, школи, садки. І от багато хто з батьків ці новину трактує немає з ким залишити дитину, і так далі. Чому вони не думають, що перш за все це якісь безпекові заходи в першу чергу? Ну, ви бачите, в нас від самого початку епідемії завжди на вагу ставляться два питання, які, в принципі, в порівнянні є некоректними. Так, ставиться питання бізнесу і ставиться питання людського життя. Це різні питання. І міри треба приймати таким чином, щоб в першу чергу забезпечити людей. А потім подумати і за бізнес, тому що це також та ж сама безпека, економічна безпека нікуди не ділася. І навіть якщо людина захворіла, і якщо в неї постраждало харчування, якщо вона не проводить якихось профілактичних підробств і так далі, тому що це все на сьогоднішній день. Коштує певні суми грошей, а іноді досить немалі суми. Тому я думаю, що ці питання, по-перше, треба розвести і зробити так, щоб бізнес був союзником безпеки, а безпека була союзником бізнеса. І тоді це буде така єдиноправильна центристська лінія, яка допоможе з мінімальними затратами або з. Меншими затратами eh, подолати цю недугу. Щодо госпіталізації дітей, в яких випадках вона потрібна, і от чи були у вас пацієнти, діти, яких батьків, яких батьки лікували вдома, займалися самолікуванням, тому що десь потім буває, що лікарі надають допомогу, і все ж таки якісь можливо певні проблеми там виходять і звинувачують все ж таки лікарів, що лікарі неправильно робили і незважаючи на те, що самолікуванням займалися, чи такі випадки? ви знаєте, ця проблема взагалі зараз виходить на перший план і не тільки що Стосується коронавірусом, е, є, звичайно, є і помилки лікарські, є десь і недбалість лікарська. Це одиничні випадки, але загалом лікарі працюють самовіддано на сьогоднішній день, і ви не бачили жодного мітингу. І так далі, мирних акцій і тому подібне, що в е, нас не влаштовує зарплата, в нас не влаштовують умови праці, нас не влаштовують навіть ті надані нам системи захисту, які нас не в достатній мірі, можливо, захищають від коронавірусу. Лікарі самовіддано працюють над тим, щоб допомогти хворим. Але в той же час є батьки, є родичі. Які чомусь вирішили, що вони абсолютно не несуть ніякої відповідальності за здоров'я дітей, а вони несуть відповідальність. Я би попросив в даному випадку активізувати роботу соціальних служб, соціальних служб, молоді, дітей і, і так далі. Тому що е, в зв'язку з цим коронавірусом, з одного боку, страх е, е, йти в лікарню до лікаря, так? тому що там велика ймовірність. Заразитися коронавірусом. З іншого боку, діти перетримуються вдома і поступають. В більшості випадків я маю на увазі соматичну патологію не інфекційну зараз в занедбаному стані. Потім бувають ситуації трагічні і починаються скарги на лікарів і так далі, і тому подібне. В любій цивілізованій країні е, завжди починаються розбирати. З дому і до лікарні. У нас навпаки, трохи. У нас навпаки, з другого боку, ми не можемо в даному випадку звинуватити і батьків в цьому, а тільки заострити увагу, тому що вони вимушені заробляти кошти на життя. Вони вимушені виїжджати на заробітки. Діти залишаються на бабусь, на дідусів, на старшого брата або сестру. Ніхто не оформляє ніяких паперів. Вони не являються офіційними опікунами на цей період, і навіть питання оперативного втручання має дати згоду батько або мати, або опікун. І фактично привозять дитину, привозить бабуся і каже: я не погоджуюся, зараз буду дзвонити, я буду виясняти і фактично ще і тут втрачається додатковий час. Тобто, як кажуть, біда не йде одна. І е, дану ситуацію не повинні здолати, але е, ми можемо її здолати тільки, якщо ми будемо союзниками. Колись, я пам'ятаю, в пору моєї е, молодості професійної, е, в коридорах лікарень були такі е, палакати, що е, якщо шановний пацієнт, у тебе можуть бути два союзники: або хвороба, або лікар. Якщо ти з хворобою, ти не будеш здоровий. Якщо ти з лікарем, ти маєш великі шанси бути здоровим. Я би хотів десь на словах повернути, наголосити на цьому увагу, що в даному випадку в нашу хату прийшла біда. І якщо ми будемо союзниками, якщо ми будемо один одному довіряти, і один одного поважати, один одного захищати, у нас буде набагато більше шансів повернутися скоріше до нормального життя, до такого життя, до якого ми звикли зустрічатися, спілкуватися, святкувати дні народження, весілля, хрестини і тому подібне. Тобто. Наша рідна закарпатська земля повинна знову забуяти тими прекрасними веселими традиціями. Угу. Сподіваємося, що воно таке буде. От кілька хвилин тому ви говорили, що лікарі є самовідданими, чи є підтримка для цих лікарів? Отже, от, в цей час от в масштабі такої можна сказати небезпеки, вони є справжніми безприбільшеннями героями. Чи є забезпечення, підтримка, увага і так далі? От до медиків? Ну, звичайно, цілий ряд постанов, який дозволяє стимулювати працю лікарів, які безпосередньо борються з цим недугом, і це є збільшення зарплати до 300%. Але ж 300% для молодого лікаря, який закінчив інтернатуру і відразу попав в таку ситуацію, мінус податки, це 1017 18 на руки. Тобто це десь е, зарплата е, або загальний дохід е, людини, кур'єра, який піцу розвозить. Так, дійсно ситуація багажає бути кращою Так, Краще, Але ми прекрасно розуміємо, що вона може бути кращою тоді, коли буде працювати економіка. Економіка буде працювати тоді, коли будуть здорові люди, коли буде здорове суспільство. От ще про це хочу запитати. А ви... Також що сказали, що чекаємо всі вже з нетерпінням того моменту, коли повернемось до, до нормального життя. Е, я думаю, в деякій мірі це не відбувається через те, от через те саме недотримання якихось норм, карантинних обмежень і так далі. На вашу думку, що усвідомлюють люди всю небезпеку от цієї проблеми, масштаби її? Ви знаєте, з власного досвіду можу сказати тільки одне. Усвідомлюють ті, які з цією бідою безпосередньо мали справу. Хто не мав справу, хто чув, хто, хто дивиться телевізор і так далі, одне й те ж, одне ж те ж. Вони це сприймають як якусь агітацію, як якусь пропаганду. Це не є агітація, це не є пропаганда, це є застереження. І от його саме так треба сприймати, як застереження. Тому що, не виконуючи це, ви наражаєте на небезпеку на себе і своїх близьких. Дякую вам. Що на осанок, що я б побажала Закарпаттям? Закарпатцям здоров'я в першу чергу, і тої закарпатської мудрості, яка завжди була присутня Закарпатцям. Дякую вам. Побажання здоров'я актуально звучить на часі. Я нагадаю нашим глядачам. У нас в гостях сьогодні був Роман Шніцер, головний лікар Закарпатської обласної дитячої лікарні Закарпатської обласної ради. Говорили ми сьогодні з ним про коронавірус. Дякую вам за увагу. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!